Махінації на сотні мільйонів. ДБР повідомило про підозру 6 посадовцям Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Це підприємство підконтрольне підсанкційному мільярдеру втікачу Костянтину Живаго. За даними слідства, фігуранти налагодили схему привласнення бюджетних коштів під час видобутку та продажу корисних копалин. Так, посадовці компанії привласнили майже 400 мільйонів гривень. Нині вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Детальніше про перебіг справи, а також про кримінальні провадження щодо чиновників-колаборантів журналіст Даніл Снісар розпитав Тетяну Сальян, радницю з комунікації ДБР. Інтерв'ю з нею далі. Пані Тетяно, працівники ДБР спільно з СБУ та Офісом Генерального прокурора повідомили про підозру керівнику одного з промислових підприємств. Підозрюють у завданні державі збитків. Можете трошки детальніше розказати про цю справу? Вітаю. Так, звичайно, ми з вами неодноразово вже в ефірі говорили про те, що ДБР системно доводить протиправні дії, які стосуються екс-народного депутата Костянтина Живаго та афілійованих до нього підприємств, відповідно. І цього разу оголошено підозру керівництву Полтавського гірничо-збагачувального комбінату, який безпосередньо належить олігарху. Ми знаємо з вами також, ДБР повідомляло, що у списку підозрюваних, окрім керівництва, є ще і начальники відділів, через які здійснювалися фінансові оборудки підприємства, і також оголошена підозра і керівництво фірми прокладки, через які відбувалися саме ці махінації. Давайте ми з вами просто тільки уявимо самі масштаби. Бюро встановило, що ці люди збагатилися в лапках, звичайно, майже на 400 мільйонів гривень. Якщо ми конвертуємо з вами і переведемо, наприклад, у валюту, то це майже 11 мільйонів доларів. Я думаю, що для українців це досить вагома сума, і ми знаємо, куди ці суми зараз найбільше потрібні для того, щоб здобути нашу перемогу. Пані Тетяно, як злочинці виводили готівку і взагалі яких збитків завдано державі? Кількість збитків, які завдані державі, ми зможемо з вами почути вже в процесі досудового розслідування, тому що саме завдяки роботі наших слідчих буде встановлено саме сума, скільки держава, скажімо так, завдала збитків. Але також хотіла би зазначити, що готівка виводилася ця через конверт-центри, які в результаті цієї роботи конверт-центрів гроші розподілялися між учасниками злочинної групи. Саме цими днями Державне бюро розслідувань провело 15 обшуків, які відбувалися в Києві, які відбувалися на Харківщині, які відбувалися також на Полтавщині. Перевірялися офісні приміщення, помешкання підозрюваних, також перевірялися і фірми прокладки. До речі, цей конвертаційний центр, це такий, знаєте, як його називають механізмом-арбітром, коли підприємство або бізнесмени хочуть уникнути оподаткування, не сплачувати державі податки, або, наприклад, вивести нелегально зароблені гроші, вони користуються цими конвертаційними центрами. Я думаю, що в процесі досудового розслідування будуть встановлені всі факти порушення закону, ну а винні, відповідно, понесуть відповідальність. Яке покарання загрожує злочинцям і у чому складність таких проваджень? Мені здається, що навіть якщо ми з вами подивимося на саме формулювання, яке прописано в Кримінальному кодексі України, це дві статті, 191 і 209, це заволодіння чужим майном, зловживаючи своїм службовим становищем в особливо великих розмірах, а ми з вами вже згадували, що розмір про заробітки, скажімо так, нелегальні, коли ми говоримо цього підприємства, керівного складу цього підприємства, це майже 400 мільйонів гривень, тобто велика сума, і вчинення правочинів з майном, яке отримане саме злочинним шляхом. Якщо сумувати цих дві статті, то максимальне покарання можна отримати до 15 років позбавлення волі. Але хочу звернути увагу, що такі схеми досить складно виявити, і у слідчих повинна бути сильна доказова база, тобто це мають бути факти, а громадяни повинні розуміти, що коли мова йде про мільйонні заробітки, навіть у валюті вони все одно мільйонні, то аби викрити і прикрити всі входи і виходи, законність
що це процедури все-таки відбуваються там на умовно законних підставах. Ми розуміємо, що ось таких у такого топ-менеджменту і у таких бізнесменів працює не одна команда найманих професійних адвокатів. Втім, бюро не звикати, адже будь-яке кримінальне провадження, яке ми розслідуємо, потребує кропіткої і невтомної роботи. Ми чекаємо наразі обрання запобіжного заходу для усіх, кому оголошена була сьогодні підозра, і сподіваємося, що найближчим часом уже зможемо оголосити більш детальніше і про збитки, які були завдані державі, і, можливо, якщо виявляться ще якісь протизаконні факти, то ми також їх озвучимо. Робота не з простих, я так скажу. Пані Тетяно, а як слідство збирає дані про колаборантів на окупованих територіях? Ми не припиняли займатися виявленням зрадників і колаборантів з початку повномасштабного вторгнення. Це стало одним із основних напрямків роботи бюро, зокрема. Ми, до речі, маємо перші вироки. Один із вироків – це також правоохоронець з Лиману. Він отримав вирок 15 років утримання за ґратами. Зокрема, ви знаєте, що колабораціонізм, і державна зрада у кримінальному кодексі має досить суворі вироки. За це навіть можна позбутися усього майна і довічно сісти за ґрати. На сьогоднішній день ми маємо понад 400 обвинувальних актів уже в суді, а це означає, що очікуємо вироків. Ми маємо більше 500 підозр оголошених. І з вами прекрасно розуміємо, що є ті, кому не вдалося втекти разом із ворогом, коли вони співпрацювали, їх затримали після деокупації там Херсонщини, Харківщини, коли ми говоримо з вами про ці території. Але є ті, кому вдалося втекти, і це не означає, що кримінальне провадження і досудове розслідування буде припинене. Воно триває, а їхня робота з державою-агресором і на ворога робота додає лише доказової бази для Державного бюро розслідувань. Ми завжди акцентуємо увагу на тому, що зраду не можна прощати, і зрадники рано чи пізно, але вони будуть покарані за законом. Якщо цього раніше не зроблять Збройні сили України чи партизани, зокрема. Щодо самих зрадників, ви абсолютно праві. Є правоохоронці, є навіть представники суддівського корпусу. Кого шукає ворог, коли він заходить і тимчасово окупував нашу територію? Він шукає людей, які знають місцевість, які володіють інформацією і які знають безпосередньо людей. Ну і, на жаль, він таких знаходить серед і суддів, і серед правоохоронців, і серед місцевих чиновників, зокрема. Все це фіксується правоохоронними органами, все це буде доведено в суді, і відповідальність буде невідворотною. Працюємо в цьому напрямку. Пані Тетяно, я дякую вам за змістовну розмову. Вам спасибі.